Ну, як ви бачите, у нас простежується динаміка щодо зменшення кількості учнів, які навчаються за межами країни. Але прогнози ми ніякі не робимо. Ви розумієте, що за 3 місяці може відбутися будь-що, якісь події ускладнення, тому що ми сприймаємо, скажімо, Полтавщину як таке спокійне місце, ну, за виключенням окремих територіальних громад. Але я вам можу сказати, що навіть в Україні наша область сприймається як достатньо близька до місць проведення бойових дій. Тобто деякі заходи, які ми планували цього року, зокрема Всеукраїнська олімпіада з географії або Всеукраїнський екологічний конкурс «Земля – наш рідний дім», вони відбулися в онлайн-форматі, тому що більшість областей, керуючись міркуваннями безпеки, вони відмовилися привозити сюди учасників і брати участь саме в офлайн-форматі. Ще питання. Щодо першокласників. Чи будуть першокласники за кордоном навчатися? І як це вже документи подавати за школу? Ну, щодо першого класу. Станом на 30 травня у нас 8347 заяв позовів до шкіл до Полтавської області, з них 841 заява від дітей, які є внутрішньо переміщеними особами. Звичайно, ті батьки, які пов'язують, планують навчання своїх дітей в українській школі, вони повинні зв'язатися і хоча б дистанційно подати заявку на навчання в першому класі одного з закладів освіти в Полтавщині. І географія наших учнів найбільша? Де вони знаходяться? Країна перебування? Польща. Найбільша, да. Учнів – це не тільки Полтавщина, це вся Україна. На другому місці Німеччина, потім там Чехія, Словаччина та інші країни. Ну, і аналітики, скажімо, дослідження ми не проводили, тому що є дуже там, скажімо, багато нюансів щодо того, як діти виїжджали, в який там спосіб їх приймали до закладів освіти інших країн. Ну, в принципі, наскільки нам відомо, польська програма навчання, вона там найбільш збігається з українською. Крім тих предметів, які я вже озвучував, в принципі, програма освітня, вона більш-менш адаптована до України. Чи є ще запитання?